Вітаю вас на каві. Сьогодні у нас жінка, голосом якої співає і плаче Україна, і навіть іноді промовляє у рекламі. Ой, то не зоря в небі запалала, то Ніна Матвієнко нас взагалі залітала. Ой, не зоря в небі запалала. Ніна Матвієнко завітала таки на Сумщину. Чому завітала, з яким візитом, яка причина? Завжди є причина. А так просто люди не їздять. Я просто не їжджу, бо мені нема чого їхати. А якщо треба привітатись з Сумом, давно була. У нас однакові долі. В кожному місті ми шукаємо своїх побратимів, однодумців. Тому я приїхала, щоб ми для хлопців, їх небагато було, але дали концерт. От я вже от співалася. Ви втомлена? Концерт був важкий? Такого не буває. Важко тому, хто не хоче працювати. А це насолода співати. Не важкий. Вас, напевно, більше втомила дорога? З Києва сюди? Я вчора була на концерті на Рівненщині, вернулася назад. Вночі приїхала і сьогодні раненько виїхала. Тому голос трошки. Як не знаю. Тому ви не в концертному вбранні? Суми. Сум у голосі. А ви так гарно одягнені. Я ж чекала Ніну Матвієнко. Розумієте, я ж подивилась в інтернеті. У неї ціла колекція суконь сценічних. Причому ціла виставка була. Я на це все надивилась і думаю, так, боже, я ж маю відповідати. Здали в Національний музей. Всі? Всі 12. Ні, в мене ще є. Ну, вже поновлюється. О, треба, щоб, наприклад, ваш... От репертуар, так, що поновлюється, треба частіше співати, потім поновлюють нові піснями. А потім те, що ти вже забув давно, ти вертаєш назад, воно знову стає новеньке. Так і з костюмами. Я так з костюмами. Давно не ношу, потім одягаю. Бух, ти мені думаю, чого ж це я так забула, така невдячна. Одягаю мене, для мене це все. Вже багато людей забуло. А хто для вас розробляє ці костюми? Де ви їх берете? Ну, в основному Галя Забашта. Ну, її виставка модельєр, була, власне, так. Викладач, рано з тим так, вона якось байливо до мене відноситься. Але я все рівно, я ще не маю того плаття, яке б я хотіла. Навіть так? Так. А ви можете, Галя, розповісти, яке плаття вам хочеться, щоб вона для вас його змоделювала? Я хочу вишити на шовковій, в основному я хочу вишити. Білим по білому вишити, княжий костюм зробити такий. Пам'ятаєте, такі костюми в них? Так. Отут такі рюші видно, і тут така ці вишивки тонко так зроблені. Світський такий костюм. Але він наш, національний. От Леся Українка, як одягали, згадайте. Статус людини дозволяє, статус сценічний також, наприклад, скільки років вже на сцені, тому я зможу собі дозволити. Але я маленька, і мені якось теж треба так вибирати, щоб це було... І до віку. І поважний. Не дуже, щоб поважний, що не тяжило мене в століття. А десь, по-моєму, характер. От мені кажуть, ой, тобі якось стандартно шиють там кольори, там вибирались. Нарешті бірюзу запропонували, золото. Раніше теж було багато золота, але такі якісь були чернувато з таким кольором. А зараз нарешті бірюза і золото пішло. І під княжий, тому що я з княжого роду, я дуже хотіла такий, так як я собі уявляю, як вони ходили на сирину, такі приталені були платтячка, дівчат бігали. Особливо Предслава Малуша, яка із Коростеня, це предки мої, да? То я все думаю, не кажу вона, ну я в чому ж вона ходила? А мені всі кажуть, то вона така ж, як ти, я вона худенька, каже, була, а я поправилась уже. Пані Ніно, я для себе з подивом відкрила, що ви закінчили факультет філології Київського університету. І ви у нас ще й літературою займаєтесь, ви пишете? Зарані. У мене якийсь був штупор. І я зрозуміла, що виносити
мене стільки було багато болі, стільки всього, що я такою прямовою мовою писала, і так відкритими фразами, що зрозуміла, о Боже. А що це було? Що, так, це, що це за твір був? Що це ви писали? Це не твір, я просто свої щоденники. Спогади писала? Ні, не щоденники. Щоденники вела щодень. От, угу. Пройшов день, я всі лягаю спати, я сижу, відкриваю зошит, на столі завжди лежав. Тепер я ховаю. Так пишете, але ховаєте? Ховаю. Заховала і надовго, угу. Років 5. Так інколи зачеплю щось. Як пір'ячком запишу щось і більш не можу. У мене був такий момент, ви не повірите, розчарування. Розчарування духовне таке було. Я... Коли це сталося? Ну, це роки, це 2 роки, отак 2 роки підряд це йде. Це завдяки одній людині, вона так мені вбила якийсь доступ. До... Я до цього тяглась, я зрозуміла, що хтось може так взяти і це понівечити у твоїй душі, своєю поведінкою. Коли ви щось обожествляєте, а раптом воно не таке. Це розчарування роками тягнеться. А потім я так сіла одного разу і подумала, проаналізувала. Знаєте, треба все аналізувати, побалакати з розумним чоловіком. При чому тут це все? Це їхні казки, а є в тобі твоє. От зовсім по-другому. Дуже цікаві зустрічі відбулися з такими людьми, які там заходять тисячоліття назад, які там відкривають такі речі, як Оранта приходить. Наприклад, каже, називайте Преславушкою і благодаріть. Я слышу, як ти поєш, Орантушку, благодарю тебе. Ти почуєш це, більш тобі нічого не треба. Вони приходять, вони знаходять тіло, в яке вони можуть прийти і сказати це. Бо так я не чую. Ну, заклало тут перебили, там ще десь заткнули все. А хоча б була можливість все чути і бачити. А сказали усюди, вклали, вуха відкрили стосовно того, що ти ж мріяла написати роман про любов. Де він? Бо треба любити так, щоб це написати. А як вона обірвалася, обвисли, як штори, знаєте, ці думки, обвисли всі. І вони не вирівнюються, їх нічим не вирівняєш. Не можу повернутися. Я зрозуміла, що саме це, що я хотіла, не гідне того, що я написала. А що для Ніни Матвієнко є любов? Чого вона очікує від кохання? Згоріло. Згоріло кохання. І якби не внучка, наприклад, і не люб, і пісня, і не моя земля, я б така була, ну як сказати, дивачка чи хто. Я зрозуміла, що до цього не треба прив'язуватися. А святе те, що в тобі горіло, те, в чому ти купалася, дякуючи чому ти подвиги сотворяла, воно колись закінчується. І це я зберегла. А більше нічого не треба. Бо далі йде нова абсолютна відка. Абсолютно одинокості. Одинокість не повинна тебе вбивати. Це навпаки час для роздумів. Відстоятись, знаєте, як вино гарне відстоюють, а потім його п'ють. Так само повинна кожна жінка чи ще там чоловік відстоятись, оглянутися. І ще є. І знайти той вогник, який живий тебе, і знов туди йти. Тобто буває 3 молодості у людини. Я так думаю, 1, 2, 3, навіть 4. Угу. Це ви по своїх уже порахували? Так. Да. До 15 років, до 30, до 40 і вже далі. Воно не проходить. Я думала, ну, постарію, да буду вже як всі бабки. Чавка, і безжоби, і так. Ну, воно не кидає, розумієте, цей вогонь. А вона як співала? Так і співає. Є квітка в душі, розумієте? Її треба поливати, весь час поливати. Будь-яка душечка потребує
щоб їй поливали. І якщо, якщо цього немає, а хто може полити? Ну, хтось каже, ой, який чоловік, та наше він нам. Він забуває інколи полить, він навіть води не набере ту чашку, щоб пити. А є внуки. Я внучка, яка з тими ушками такими капловушцями, голубими оченятами стане і сміється. Це її Ніною на вашу честь назвали? Ага. Так, я думаю, що може в честь Ніни Рівнопостольної, бо її хрестили на 27 січня. Я буду так вважати. Але ж приємно. То я на неї кажу, росинка моя, ти, промінчик ти мій. Бо вона цю посмішку, вона мене заражає на цілий день. Це більше, як кохання, це нагорода Боженьку за те кохання, що ти пережив. Розумієте? Бо якщо нема цього витвору кохання, ось витвір. Він в цілості, ну, він живий, цей вітер, він до тебе посміхається. Я ніколи на цьому не зупиню. У мене була перша внучка, я так жила нею. І вони все моє перебирали, все співали, одежу перемірювали. Це щастя було. І знову це повторилось через 17 років. Ми летіли понад вечір, дикі гуси через ліс у зеленгар. Ти відкрив подрузі двері, але серце і своє не відкривав. Діли до світання, ой-я, дикі гуси через марево ночей. Бережи своє кохання, і дівчина від корисних очей. Ви раді з того, що Тоня почала свою кар'єру і вона теж співає? Вона дуже талановита. Але є такі, але так якось її садять, розумієте? І ті, що пишуть там в Фейсбук, скрізь дає, садять такі, вона під, трошки піддається. Як Тоня, Боже, добре, що я не маю нікому, я спеціально нічим не завожу, бо в мене просто проблема з очима трошки. Мені заборонено і навіть телевізор дивитися. Якби я на це все зважала за життя, що мені казали, що я без голоса, ой, що там ще казали, що... Я пам'ятаю тільки на «Голосі країни», коли до неї не повернулись спочатку, а тоді тренери повертаються і кажуть, а навіщо ви копіюєте Ніну Матвієнко? Так може співати тільки Ніна Матвієнко. Хто вас вчив? Вона каже, моя мама Ніна Матвієнко. Я вже декілька разів говорила, що в нас не було такої... такого тиску на неї, що ти повинна все співати. Суперзавдання, що ти повинна бути. Ні, я просто... Я ждала, ну кожен, ну дійсно, чого дитину тикати кудись носом, коли вона все рівно одвернеться і вибере те, що їй потрібно. Тому вона дотягла до такого періоду, вже дитину народила і закінчила університет, public relations, факультет, стаціонар. Ми тут дитинку бігали і гляділи по черзі, щоб поки до садика до 3 років дотягли. І сусіди всі допомагали. Бо була унікальна дитина, дуже така розумниця. В садок їй дуже сподобалося, нас потішило. І далі Тоня вже закінчила. Але треба було бігти знову додому після університету, до дитини. Вона дуже чітко виконала свій материнський обов'язок. То я не сподівалася, що вона така буде затята мама. І зараз вона знову така, як мама, незвичайна. Незвичайна. Вона, аж інколи я злюся, шикає. Шипить весь час. Тихо, ши, дитя спи, ну вже, ну не можна навіть, знаєте, носом шморгнуть. Всі разом з вами живуть? Всі живуть. Арсен і Тонію, до речі, були у нас на програмі. Це тоді, коли в них був всеукраїнський тур після «Голосу». І вони, до речі, теж були в Сумах і були на цій, на нашій програмі. Тоді ще вони не були одружені, але ми вже бачили, що щось, напевно, там є. То точно. Зранку роса впаде, сонце торкнеться дахів, марте знов пусте, мрімо в крила птахів. На що були слова? На що, скажи, трима?
найчастіше співаєте загалом? Яка от по життю з вами йде? Наступала чорна хмара, а за нею синя. Чи є ще не така друга, як я нещаслива? Скажи, мати, дитерня, піду на ламаю. Скажи, мати, де доля є, піду на гукаю. Дитька поезія. Там я не тому, що вона там сумна. Є така поетика, слова, мелодія така. Переливчаста, як знати, як переливає скляночку, з одної в другу переливає. Не терен до нюще зелений, не треба ламати, як доля є, сама прийде, не треба гукати. Десь ти мене, моя мати, церкву не носила, що ти мені, моя мати, долі не впросила. Діалог іде, розумієте, такий? Я його бачу навіть. Як співаю, для мене це зрими речі. І я повинна виплакатись на сцені, я повинна розрядитися, інакше, як вам сказати, як бомбочка ти стоїш, розумієте? Нема концертів, а ти, знаєш, як утюг. І нагріваєшся, треба кудись вже йти. А зараз у вас багато концертів? У мене взагалі нема концертів. Чому? Ну, хтось запросить десь і все. Ну, та чого ж мене запрошують? Чисто за те, що не запрошують. У вас нема свого продюсера, ніхто не займається. Ну, дивіться, в мене є директор, звичайно. Mm-hmm. Ну, вона сидить, жде, от якщо мене десь запрошує, щоб я її гукала. Наш міський директор. Українська пісня, як її сприймають зараз? Ну, якщо судити з того, що концертів у вас зараз дуже. Я не вникаю, як вони приймають її. Я вам чесно кажу. Mm-hmm. Головне, як я відношусь. Я люблю її безмежно. І вона моя подружка, вона моя мати, порадниця моя. Коли... А ці інші обсудять, обговорять, чи кумичі, чи ще хтось. А вона ні. Вона захистить мене. У 2014 році ви дали таке жорстке дуже інтерв'ю, де говорили і про владу, і про Майдан, і хто їм керував, і що після цього сталося, і про війну, якою ви назвали війну кланів. І після цього вас навіть назвали сепаратисткою. Так. І навіть ледь не зірвали благодійний концерт, наскільки я пам'ятаю. Вони на моєму концерті були, у мене був у цьому 2014 році, був політехнічному концерт. Я бачу, ви ставили студентів і написали про московську співачку. Ніна Матвієнко про російську співачку. І з цими плакатами. Ну, а люди почали їх соромити. Поскладали їм ці плакати, позабирали всіх на концерт. Пані Ніно, ви взагалі російською співаєте? Ні. Жодної пісні, мені здається, у вас немає російської мови. Ні, ну, у нас в хорі вірьовки, коли ми співали, Калінку, там іще, ми співали чого. Це теж, розумієте. Це ж народне, не можна псувати політичне з справжнім народним. Але після тих я подій... Я дуже люблю співати. Угу. Я Зикіної пісні дуже любила, співала. І Іван Миколайчук, і ми якось любили одну таку пісню. «Міленькі, ти мой, візьми мене з собою, там краю далеком називаєш мене чужою». Сидите, не своєї спочатку. І ми це таким запоєм співали. Але ж... Коли з плакатами з оцими стояли, що на душі там було? Нічого, я навіть їх не бачила, це ж мені розказали. Розказували. Я дуже гарно відспівала концерт, я така прийшла здивована, думаю, а переспиться, знаєте, проснуться. Я хочу вам одне сказати, що батьківщина починається з цих плакатів. Якщо дитина взялася з цим плакатом, написала і стала, це майбутній зрадник. Це майбутнє КГБ, це майбутні оці
ліваки, як у нас їх там називали, продажні люди. Так, не кожна людина візьме і стане це зробити. Мене хай би вбили, б не стало. Але ж на Майдані багато народу було. І теж з плакатами, і теж так стояли. Так, плакати ж які? Ну, я б не виступила проти Ніни Матвієнко, що вона про московську співала, знаючи, що ніколи нічого московське не співала. Як після того загалом? Після того треба співати. Після того, ну, звичайно, а як співалось після того? Добре. Як на концерти запрошували? Слухайте, взагалі, ви відчули на собі якусь цю ситуацію, чи ні? Я вам скажу, що воно не впливає на мене. Тому що я сама собі ціну знаю. Якщо б мені не казали, що мені там не писали, хай їх, казала мати, в грамотки запише. Знаєте ж таке грамотки? А це коли людина вмирає, то на груди кладуть таке посвідчення на той світ. І ще написано «Раб Божий». А якщо «Раб Божий», то вже не попаде в вимірі, де світлі душі. «Чадо Боже» треба писати. Я всім оце кажу. Не дозволяйте. Я собі вже заповіла в церкві, що мені написали, як я помру, «Чадо Божє». Божа дитина. Не рабство, яке нам принесли. Зараз якісь пропозиції надходять? На чим ви зараз працюєте? Я ніяких пропозицій немає інколи. Ну як? У мене було довгий час, я ще в камераті працювала, 21 рік. Як це? На державній роботі. Я ж не мала своєї приватної якоїсь там колективу. Я працювала державних колективах. І отримала зарплату 42 роки. Тому в мене нема багатства, в мене нема мільйону. Нічого не придбала. Діти мені зараз кажуть, о, бач, Софія Ротару, там вже і те побив, вже дітям це сину зробила. Мама, а що ви? Ну, я стала так думати. Кажу, ремонти роблю вашого батька будинку, ну, свекра. Музей, кажу, запихаю, що можна було, туди запихала. І толку, кажу, з того. Ні, костюм якийсь. Я від зарплати складала по чуть-чуть, щоб костюм пошити. А як я ухожу в інші дні? То, щоб не гірше всіх. Треба дивитися, як сходить сонце. Не питати, хто на тебе як де. Головне, як ти дивишся на людей. Бо знаєте, як ти дивишся, відповідаєш, таке, яке відлуння, яке ехо ти посилаєш, таке відлуння ти отримаєш, так? Тому не дуже заглядайте там, любіть, просто любіть. Інколи сердитись можна теж і покричати. Я всяка буваю, я настільки буваю різна, що інколи думаю, Боже, скільки ж мені тої злості. Страшне, я подумаю. Пішла на сповідь, кажу, такі погані слова кажу. Я признаюсь. А що вам син Іван з цього приводу каже? Ви йому сповідаєтесь чи ні? Ні, в мене ж дякую. Ну, він не священник, він монах. А він не товариша, то він інколи з ним приїжджає, привозить, щоб я посповідалася. Але я хочу розказати, мені не треба ховатися. Розумієте, я боюсь, що вони десь там виносять про мене якісь речі. А потім, ну чого я буду боятися? Я звільнюся. І коли я дійсно признаюся, що я там погані слова кажу, ну, наприклад, от падло, да? Ну це дуже погане слово. Але мене сестра це весь час говорила, я їй давала зауваження, а потім я... Сама навчилася. Потім я його, то, знаєте, проковтнула. І злюща на себе, що я як Ванька Встанька, знаєте, все повторюю. А вона сміється тепер, що я так само кажу. Друге слово – зараза. Арсен дуже часто покаже, що, зараза? Як зараза? Ну, теж не треба таке. Ніна Матвієнко лається. Ну, розумієте, ну не можна ж Ніні Матвієнко таке казати. Ні, ну, та вона жива людина, вона може собі дозволити. Ні, коли, знаєте, я так врізала пальці між двері, що я навіть заматюкалася. Розумієте, мені аж зорі в очах пішли. Я все побачила. Я кажу, це є, ну... Це є природне, але його можна полікувати. Знаєте, один раз сказав, бахнуло по тобі, все, тобі ж не скажеш.
а казали піснею все лікується пісня. Пані Ніно, десь натрапила у джерелах інтернетних на те, як ви описували, ви дуже любите український борщ, правда? Да. Червоний борщ, і ви описували там борщ. Боже, це такий шикарний опис був, правда, я почитала, як ви туди відправили картоплю, і вона заполонила там всю цю каструльку. Як косоля надула губи. Як косоля надула губи. І я прийшла така, я оце пасирую, тільки дивлюся, воно все булькає, думаю, блін, зараз все повилітає. Але як описала, літературні того. О, паразит слово, це, блін, Боже. Паразит, але не лайк. Оце найбільше мені, Боже, я так його... Пані Ніно, але ж літературний талант в описанні борщу, ну, як ото кажуть, знаєте, на ліцо. Ми вам червону борщу запропонувати не можемо, запропонували тільки кави в червоній чашці. А хотілося б від вас почути пісню для сумчан, от таку, знаєте, яку казати, та, яка лікує. Ой, у саду соловейко, ще вечераненько, куда їдеш, від'їжджаєш, любеє серденько. А я їду, від'їжджаю в чужий край сторону, тебе, мила, покидаю, товаришу своєму, товаришу своєму, тебе, мила, покидаю, товаришу своєму, та не кажи йому правди, що було за мною, що було за мною. Ой, у полі жита жала, снопів не в'язала, не з такими любилася, правди не казала.